7.15 ранку. Медсестра кардіологічного відділення обласного госпіталю Олександра Безлюдько стоїть на зупинці громадського транспорту у мікрорайоні Лелеківка. Зупиняє тролейбус, показуючи ось таку картку. Ці картки для того, щоб брали людей на роботу, незалежно від того, є вільні місця чи ні. У тролейбус заходять медсестра та двоє інших пасажирок. Ось таких 500 карток медика отримав обласний шпиталь. На них напис «Будь ласка, доставте мене на чергування або додому». Такий тут водяний знак, в принципі, підробити його неможливо. Ззаду є скріншот цієї групи «Підвези медика». І печатка нашого закладу. QR-код, який можна за допомогою будь-якого гаджету сосканувати собі на телефон або планшет. І зразу ми маємо виход на цю групу. Тобто кожна людина може вступити в цю групу, запропонують їй безкоштовну доставку. Розповідає про того, хто виготовив ці картки. Одна соціально небайдужа людина відгукнулася на прохання зробити ці посвідчення. Я не знаю, хто він свої координати не залишав. Олена Москаленко каже, з цією карткою добиратись на роботу стало легше. Стояло 4 чоловіка, я стояла, допустим, третя, брали тільки 2 людини. Я говорю, що я працівник, медпрацівник, показую посвідчення це наше, що нам видали. То кондуктор каже, звісно, медики візьмемо, але тільки що розпоряджень по таких посвідченнях у нас ще не було. Показала це посвідчення і своє професійне, в нас є інше посвідчення, то по тому посвідченню мене посадили в тролейбус і я поїхала. Олександра Безлюдько карткою поки не користувалась. Крім маршрутки, не дуже попадешся, треба йти десь на Кінечну, на Молодіжний, щоб туди попасти в громадський транспорт, а так в час пік не попадеш. 3000 карток до медзакладів Кропивницького розвезли за 3 дні. Зокрема, їх отримали кардіодиспансер, обласна лікарня, центральна районна лікарня, 2 і 3 поліклініки. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.